Вітаю на каналі «Бюджет сім'ї». З вами знову Уляна. Я знаходжусь в АТВ у місті Борщів Тернопільської області. Подивимось ціни на алкоголь. Це третя частина відео. Є ще перша частина з цінами на продукти і друга частина з цінами на солодощі. Дивіться і інші відео також. І підтримайте, будь ласка, мій канал вподобайками.